Якщо Росія піде на повномасштабну ескалацію, то може початися світова війна. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час форуму «Україна-30». Він відбувся у Києві і був присвячений безпековим питанням. Також Володимир Зеленський розповів, що наразі не спостерігається зменшення російських військ біля кордонів України. Незначне відведення відбулося в окупованому Криму. Звідти пішло 3,5 тисячі російських військових. Водночас Зеленський сумнівається, що потужна ескалація напруженості з боку Російської Федерації буде у вересні, як це вважають експерти. До того ж, голова держави підтвердив, що стратегічним курсом України є набуття повноправного членства в Європейському Союзі та НАТО. Для цього передбачається досягти у максимально стислі строки достатньої взаємосумісності Збройних сил України та інших складових сектору безпеки і оборони за відповідними структурами держав Альянсу і отримати запрошення та приєднатися до плану дій щодо членства в НАТО.